Історія української валюти сягає Київської Русі та походить від слова «грівна» – стародавньої нашийної прикраси, а також вагової, лічильної та монетної одиниці, що мала поширення на теренах сучасної України. Зараз ви дізнаєтесь 5 цікавинок про наші гроші. Отже, топ-5 фактів про гривню. Золота назва. На думку істориків, назва гривня походить від прикраси із золота чи срібла у вигляді обруча, який носили на шиї, тобто на загривку. Гривня, що складається з певної кількості монет, називалася гривнею кун – грошово-рахункова одиниця. Гривня срібла – вагова і гривня кун – лічильна – стали на Русі платіжно-грошовими термінами. Народжена в Канаді, перші національні банкноти номіналом в 1, 2, 5, 10 і 20 гривень були надруковані в Канаді. В Україні на той час просто не було обладнання. Причому банкноти віддрукували в 1992 році, а гривня у нас з'явилася лише 4 роки по тому. Символ. Символ гривні був введений в 2004 році з ініціативи тодішнього глави НБУ Сергія Тігіпка. Знак являє собою варіант прописної кириличної букви «Г» з двома горизонтальними рисами, що символізують стабільність, як і в знаках інших валют, наприклад, долар чи євро. Масонський слід. На купюрах номіналом 500 гривень зображене око в трикутнику. Багато людей в ньому вважають масонський символ, але фахівці кажуть, що всевидяче око – дуже давній символ, який зустрічався ще в давньому Єгипті. На гривні він з'явився за аналогією з доларом. Художники припускали, що наша валюта стане такою ж стійкою, як і долар. Конкурс краси для грошей. Українська гривня була визнана однією з найкрасивіших і гармонійних валют у світі Комісією з естетики Міжнародного фінансового банку у 2008 році. Також в число естетичних потрапили євро, американський і австралійський долар і болгарський лев. До сьогоднішнього дня на банкнотній фабриці Нацбанку виготовлено кілька мільярдів купюр, а точна кількість виготовлених банкнот – державна таємниця.